Якби все це – острів, на якому височує старе місто, стрімкі скелі урвища, що його оточують, неглибока, але норовиста річка, що біжить по дну каньйону, виявилось рукотворним, то й тоді годі було б придумати геніальнішу ідею та красивіше її втілення. Не випадково Смотрицький каньйон, що фактично обперізує середньовічний старий кам'янець, визнано геологічною пам'яткою державного значення. Це якщо розглядати його лише з позиції наукової цінності. Що ж стосується цінності естетичної, то навряд чи вона потребує коментарів. Краще все один раз побачити, адже геологічний зріз каньйону зберіг нашарування багатьох епох – від Силурійської, що відійшла у небуття понад 400 мільйонів років тому, до часів Сарматського моря, що хлюпотіло тут всього за якихось 12 мільйонів літ до нашої ери. Згодом, коли море відступило, в цю місцину хлинули води талого льодовика, що зрештою промили собі шлях у мільйонолітніх морських нашаруваннях. Та зазвичай численні туристи, що не переводяться в Кам'янці за будь-якої пори року, споглядають це диво лише згори, під час коротких перебіжок між музейними перлинами старого міста. Однак по-справжньому краса і велич каньйону розкривається лише тим, хто спустився на його дно. Це місце давно обжите людьми, чиї будиночки згори здаються майже іграшковими. І саме тут, на дні каньйону, розташована найдовша вулиця старого міста. Вулиця Руська. Вона пролягла каньйоном річки Смотрич, яка якраз і утворює той, ну, майже острів, на якому розташовано старе місто. Вона найдовша в старому місті. І в минуле століття вона складалася з чотирьох частин, кожна з яких мала окрему назву. Ну, перша частина так і називалася Руська. Вона була розташована і просягалася від Руської брами. І, звичайно, оця назва від Руської брами, вона і дала назву цій частині вулиці, а потім взагалі всій вулиці. Друга частина, Вітовська, вона отримала свою назву від відомого коменданта, архітектора, військового інженера Яна де Вітте, який мав на цій вулиці свою садибу літню. Ну, а потім його син Юзеф біля цієї садиби ще влаштував там сади Вітте. І от тому така частинка мала таку назву. Наступна частина Руської вулиці мала назву Преображенська. Це приблизно там, де теперішній Новопланівський міст. Була там церква Свято Преображенська, яка до теперішнього часу не зберіглася, але от зберіглася в той назві невеличкої частини колишніх, минулих років. Ну і остання частина була набережна. Із приходом радянської влади вулицю з цілком аполітичною назвою перейменували в Комсомольську. Теж начебто непогано. Проте, яким боком молоді будівничі комунізму були причетні до цієї вулиці, досі застається загадкою. Не знати, скільки б їй ще жити під цим іменем, якби з настанням Горбачовської перебудови не почалась нова історична ревізія. В тому числі й у топонімічних назвах. Тож у 1990 році вулиці повернули старе ім'я. Руська. Вулиця Руська, вона найдовша в старому місті, має 105 адрес. І крім того, що вона найдовша, вона в минулі роки була одною з головних магістралей. Адже починається вулиця від Польської брами, і біля Польської брами саме розташовувався один з головних в'їздів до старого міста. І закінчується вулиця біля Руської брами. Ну, а між тим проміжком ще збереглося до теперішнього часу чимало пам'яток історії та архітектури. Дістатись на дно каньйону можна кількома способами. Сходами, що подекуди ведуть вниз, з допомогою парашуту або на машині з хорошими гальмами. Ми обрали останній, бо перший спосіб потребує багато часу, а другий – уміння та хоробрості. І, звісно ж, самого парашуту. Отож, досягши дна, ми розпочали подорож Руською вулицею. Ми зараз стоїмо на старому мосту. Біля нього починається одна з найдовших вулиць – вулиця Руська. Взагалі-то її давня назва була Долина, і це вважалося передмістя Кам'янця-Подільського. А на протилежній вулиці, на протилежній стороні річки,
називалася частина та заводдя, а нині це називається вулиця Онуфрівська від колишньої Онуфрівської церкви. Це так вони, значить, з правого і з лівого боку внизу йдуть дві вулиці, які таким, значить, дугою охоплюють майже все старе місто. Ну, якби там не замкове місто, це майже була би кільцева вулиця. Звісно ж, з'ясовувати, де початок і де закінчення майже кільцевої вулиці, справа невдячна. Тож за умовний відлік подорожі цілком згодилась польська брама. В Кам'янці-Подільському було дві брами-сестри, дві такі оборонно-гідротехнічні споруди. Одна польська брама, друга руська брама. Вони так якби замикали вхід до міста з одного боку і з другого боку. Польська брама, біля якої ми стоїмо, вона складалася з п'яти башт, з'єднаних мурами. Отут, де ми стоїмо, теж проходив мур з бійницями, а внизу були шлюзи. Тобто, якщо, скажімо, бачили, що наближається ворог, шлюзи перекривалися, і отут ця річка, рівень води різко багато піднімався, і фактично доступ до міста з цього боку був недоступний. І, до речі, навіть ніхто і не пробував штурмувати Кам'янь з цього боку. Історія не занотувала жодного факту успішного штурму міста з боку польської брами. Завдяки вдалим фортифікаційним рішенням середньовічних інженерів, ця місцина кілька століть поспіль була неприступним форпостом, що вдало боронив місто від численних набігів. На жаль, не все уціліло. Не уціліли ці оборонні мури, не уціліли дві башти. Одна на правому березі, друга на лівому березі. Лишилися тільки з п'яти башт, три башти. Одна надбрамна, вгорі надскельна, і на другому березі ще одна башта настінна. З часом, опинившись посеред Російської імперії, Кам'янець втратив позиції прикордонного міста, а відтак відпала й гостра потреба в оборонних спорудах. Та й фортифікаційна архітектура не стояла на місці, тож поступово тутешня цитадель набула мирного застосування. Навіть було так, що назви цих башт і що це була польська брама, це був такий комплекс, це навіть забулося. І коли в 1955 році йшла інвентаризація пам'яток Кам'янця, значить, ці башти стали, були поіменовані просто так: Ковальська номер 1, Ковальська номер 2, Ковальська номер 3. Тому що тут сиділи ковалі, от через цей міст був в'їзд в Кам'янець. От хто з'їхав з Петербурга, з Москви, з Києва, з півночі, то всі їжджали саме сюди, і тому, значить, ковалям тут якраз була робота, і вони, коли ці башти втратили своє значення для оборони, ковалі тут собі мали своє робоче місце. Взагалі, це місце, як і весь старий Кам'янець, буквально обплутане павутинням легенд. Що з них правда, а що вимисел, можна лише здогадуватись. Є тут і традиційний джентльменський набір розповідей про підземні ходи та інші приховані від ока дива. Навіть є така легенда, що під річкою був підземний хід. І цей підземний хід провалився, і тут утворилася така страшна круча. Взагалі, це місце оточене легендами. Є ще інша легенда, що тут була церква стояла, напали татари, і от одна жінка, якої було десь більше 10 синів, от, вона стала молитися, що нехай земля розступиться. От. Земля розступилася, і, значить, всі ці татари провалилися, і десь водою понесло в Чорне море. А всі парафіяни, які були в церкві, врятувалися і навіть казали, що коли на Великдень підійти сюди прислухатися, то можна почути навіть цей спів. Подібними оповідками з невеличкими відмінностями просякнута вся територія сучасної Хмельниччини. Всюди вам в першу чергу розкажуть про підземні ходи, що ведуть до Кам'янця, а звідти чи не до самого Кракова. І про церкви, що пірнули в прірву, однак досі нагадують про себе дзвонами з потойбіччя. Цим оповідкам можна вірити, можна ні. Та навіть у неймовірних історіях завжди вчувається відлуння правди. Над вулицею Руською проліг Новопланівський міст. Цей міст мав надзвичайно важливе значення для Кам'янця-Подільського, тому що
До його будівництва місто було затиснене в петлі Смотрича на території 121 гектар, і воно не мало можливості розвиватися. Тому розроблялися проекти будівництва моста через Смотрич з тим, щоб місто могло вирватися з петлі Смотрича і вийти на широкі простори для нового будівництва. Це тепер каньйон перетинають три великі мости – Замковий, Новопланівський та Лань, що біжить. А колись дістатися з одного берега на інший було справою непростою. Проте, незважаючи на всю очевидність проблеми, будівництво нового мосту тривалий час саботувалось. Справа була в євреях, які возили в Кам'янець-Подільський старе місто воду. Бо була проблема з водою. Возили жабиниці, возили за цим мостом, є гунські криниці, де була надзвичайно смачна вода. І спорудження мосту давало би легкий доступ до води і забирало би євреїв гешефт. І тому вони всіма силами, а їх тут кам'янці було близько половини населення, вони гальмували це будівництво. І все-таки міст було в 1864 році закладено. Через 8 років міст був збудований. Щоправда, тоді він міг витримати лише обмежене навантаження. Міст стоїть на 6 биках. Зверху було таке дерев'яне перекриття, оскільки, скажімо, його вже здали в 1872 році. І рухалися фактично вози і не було, і ходили люди, не було такого навантаження. І навіть на старих фотографіях можна побачити вже на початку 20-го століття таку табличку, що автомобілі повинні їхати дуже обережно. Сучасний Новопланівський міст має міцне покриття. Тепер за день його перетинають сотні вантажівок і тисячі людських ніг. З усіх боків ця споруда, що має заввишки майже 40 метрів, виглядає монументально. А ще дуже живописно. Як і все у цьому старому місті, що давно звільнилось від Смотричевого зашморгу, однак назавжди зосталося в полоні цієї норовливої річки, що сріблястою гадючкою в'ється поміж кручами.